Якщо говорити про новини, ми з вами згадаємо перш за все, що зараз засоби масової інформації, що шпальти газет, що інтернет-видання або телебачення займають дуже велику частину нашого з вами життя. Чому? Ми всі хочемо бути в курсі всіх справ, все знати. І тому інформація не завжди до нас поступає в тій мірі, яка нам не позитивні та негативні новини, то люди схильні читати більше негативні новини. Хоча при опитуваннях говорять про те, що негативних новин у нас насправді дуже багато, їх треба менше подавати у всі засоби масової інформації. Психологи, психіатри відмічають, що негативні новини мають певний вплив на свідомість людини. Вони мають певний психологічний вплив. При цьому людина, знаходячись ніби в комфортних зонах для себе, дивлячись по ту сторону екрану або отримуючи інформацію через інтернет-видання, вона в безпечних умовах, в комфортних. З тої сторони вона бачить негатив, вона бачить різні такі сцени насилля. І в подальшому в неї може внаслідок цього розвинутися страх, переживання, різні такі тривожні розлади, які можуть вплинути на її психічний стан. А от чому люди вибирають саме такі погані новини? Як це зв'язано? Це виходить підсвідомо. Ви знаєте, всі ми налаштовані на позитив, щоб у нас все було добре, наших близьких, і ми завжди знаходилися в хороших умовах для себе, щоб у нас було добре на роботі, в сім'ї, з дітьми. А чомусь нам здається, що ті негативні новини, які ми отримуємо, вони не з нами проходять. Вони проходять по ту сторону екрану, і спільного з нами нічого не мають. І нам здається, що то нас ніколи не торкнеться. Ми лишній раз для себе усвідомлюємо, що у нас все добре, а там тільки не гаразде.